Ну і зараз ми долучаємо до ефіру Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, авіаексперта. Пане Анатолію, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, пане Анатолію, після вчорашньої успішної атаки дронами по території РФ, чи можна говорити, що саме, які це зразки БПЛА були? Ну, насправді у нас широкий спектр різних типів БПЛА, які виконують різні типи задач. Я намагаюся в ефірах не називати назви, тому що насправді це чутлива інформація. Ворог активно намагається вишукувати на території України важливі об'єкти і бити по них за рахунок там масованих обстрілів. Тому ми кажемо про те, що насправді, якщо ми кажемо про типи БПЛА, то Україна за ці 2,5 повномасштабних роки війни спромоглась побудувати велику лінійку різного типу БПЛА, які виконують різні задачі. Тобто вони можуть нести різне корисне навантаження, можуть працювати як розвідувальні, як ударні дрони на різних відстанях. І це дуже ефективно за рахунок того, що, наприклад, на кожну задачу відпрацьовує своя пташка, яка заточена під цю роботу. І, власне, за рахунок, знов-таки, цього року ми показово дуже гарно працюємо по території Російської Федерації, що підтверджує те, що наше виробництво наростилось в рази і дозволяє нам працювати, наприклад, на таких великих відстанях, які там понад 1500 кілометрів. І знов-таки тут слід зазначити, що наші засоби, деякі розвідувальні БПЛА, вже працюють дуже гарно засобами ударними іноземного виробництва. І це ми бачимо, наприклад, по ударах по Криму, той самий Більбек, той самий Джанкої, тобто ми кажемо про те, що ефективність ударів в рази більше за рахунок комплексного підходу з боку Збройних сил України. Угу. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, ви кажете про нарощування виробництва, спершу запитаю, якщо дозволите, а от наскільки? В рази, в кілька разів, набагато? Ну, щоб так, чутливу інформацію не видавати. Ну, давайте почнемо з того, що якщо росіяни кажуть, що вже там що не майже щодня ми бачимо по 100 збитих у них в підводках дронів. Uh-huh. Знов таки, тут же ж ми бачимо, що тут, окрім великої кількості засобів, зазначити, що наші засоби суттєво прицільно попадають в потрібні об'єкти і їх знищують. Тобто ми кажемо про те, що ефективність наших засобів набагато краща, ніж, наприклад, російських дронів «Шахет». Тому за рахунок цього ми кажемо про ефективність виконаних задач. І, звісно, що ми є бажання, щоб у нас з нашого боку щоночі літало там по 500 дронів, бо літали по всій території Московії було. Але тут слід зазначити, що є правильний підход і правильне виконання задач, які дозволяють нам за малої кількості, наприклад, систем безпілотних знищувати важливі об'єкти. І от ми бачимо зараз, що на протязі цього року, як активно відбуваються удари по російських НПЗ, по заводах, які виробляють, наприклад, або ремонтують там ті ж самі літаки А-50. Були удари по інститутах, або, точніше, по заводу, який, наприклад, там ремонтував або виготовляв ракетне озброєння для літаків, тактичну авіацію. Тому насправді тут є широкий перелік тактичних цілей, які треба вражати. І знов-таки хотілося б показати, наприклад, на прикладі удару по Більбеку, наскільки влучно попадають західні зразки техніки по аеродрому, тому що я б хотів би звернути увагу на всіх, хто бачив ці фотографії, щоб було влучення прямо в самих літаків, самі літаки, тобто не між літаками, а було знищено два літака прицільним попаданням. Тобто це підтверджує те, що українські атакамси, українські хамерси ніяк не впливає на них російський РЕБ, славнозвісний, який може тільки лякати цивільну авіацію в акваторії Балтійського моря. Угу. А як експерта в галузі, хочу вас запитати, а на який може бути наступний еволюційний крок? Ну, дивіться, ми бачили коптери, потім ми бачили літакового так званого типу, так, дрони. А що ще може бути? Реактивні дрони? Ну, реактивні дрони вже є, і вони вже працюють насправді. Знов-таки, наступна еволюція – це буде
повна відсутність, наприклад, або часткова присутність людини в керуванні цими системами, і за рахунок, наприклад, певних технологій дозволить працювати автоматично. Тобто ми кажемо про те, що при виявленні загрози, як у нас працюють, наприклад, автоматично деякі системи протиповітряної оборони, коли вони фіксують цілі, бачать, що це ворожа ціль, автоматично спрацьовує ракета. І ми кажемо про те, що в принципі системи БПЛА дозволять нам, наприклад, автоматично виявляти деякі засоби, автоматично виявляти і направляти на інші БПЛА ударні, які будуть знешкоджувати, наприклад, розвідувальні БПЛА ворога або, наприклад, ті ж самі ударні дрони. Тобто ми кажемо про те, що дедалі більше ми будемо бачити більше автоматизованих систем, які будуть працювати в комплексі, які будуть працювати разом, наприклад, з засобами радіоелектронної боротьби, дозволяючи одним типом, наприклад, БПЛА працювати навіть під своїм власним засобом радіоелектронної боротьби, при цьому унеможливлюючи роботу ворожих дронів. Угу. А ви згадали щойно про можливість дронів діяти самостійно, і якраз ви точно знаєте, всі знають, що цього тижня ChatGPT 4o Omni так викотили демо-версію, і всіх вона шокувала, і всі соцмережі просто вибухнули в хорошому сенсі від цього всього. Хочу у зв'язку з цим запитати, чи прискіпливо українська дронова галузь, розробники стежать за розвитком, за еволюцією штучного інтелекту, і наскільки готові чи мають змогу вживати, запозичувати, можливо, розробляти свої якісь речі. Ну, тобто, keep the pace, так? Іти в ногу з цим прогресом, з цією еволюцією. Давайте почнемо з того, що, наприклад, наші деякі розробники вже працюють з системами штучного інтелекту і запроваджують їх на своїх системах. Це дозволяє їм більш прицільно мітити по деяким важливим об'єктам на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України. Тому насправді ми кажемо про те, що ми зараз вже працюємо в цій галузі активно, на відміну від навіть наших західних партнерів, які дещо осторожно відносяться до цього, тому що розуміють, ну, ми бачимо такі активні заклики щодо обережності використання штучного інтелекту стосовно там, наприклад, ядерної зброї. На відміну від наших західних сусідів, які, наприклад, для використання своїх, наприклад, якихось важливих військових розробок імітують створення бойових дій, у нас є реальні дії, на яких ми випробуємо ті засоби, які будуть дієві і будуть краще працювати. Власне, тому зараз ми бачимо деяку зміну. Наприклад, от я нещодавно повернувся з Брюсселю і з порівняння, наприклад, зустрічами з нашими західними партнерами там або компаніями, розробниками озброєння в минулому році є така дуже гарна позитивна зміна, тому що наші друзі вже звертаються до нас з пропозиціями сумісного виробництва або, наприклад, допомозі їм в їхніх напрямках, наприклад, там посилення нашими засобами радіоелектронної боротьби, або посилення ще якимись там можливими ресурсами для того, щоб зробити їхню техніку краще. Тому ми кажемо вже про діалог, а не просто пропозицію от купити у нас таке озброєння, воно вам допоможе на лінію фронту. Тому що вони бачать, що ми розробляємо більш ефективні і дієві засоби за рахунок постійного моніторингу лінію фронту, і то за рахунок того, що ми постійному діалогу з військовими, ми отримуємо можливість покращувати свої засоби і йти на 5 кроків попереду можливих викликів. Угу. Пане Анатолію, але задля об'єктивності хочу вас запитати ще і таке. Ми бачили з 10 травня перестановки у кремлівській там верхівці і, зокрема, призначення Андрія Білоусова, значить, міністром оборони Російської Федерації. І з його бекграунду, як розкопали журналісти, зокрема журналісти британські, в його бекграунді є і безпілотники. Крім того, він там економіст, кібернетик, взагалі такий з наукового світу людина, ще, як кажуть про нього, ще й не був помічений тому, що брав хабарі. Тобто, чи складається у вас враження, що Росія сподівається, намагається надолужити оцю технологічні перегони? Які в них шанси? Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про зміну Міноборони агресора, то тут слід зазначити, що позиція нового Міноборони, міністра оборони, спонукає до і розуміє розуміння, що зараз буде більший напрямок в технології і спроба аудиту те, що відбувалося на лінії фронту. Тому що давайте будемо відверті, те, як застосовує зброю Російська Федерація, це просто тероризм, тому що вони активно вистрілюють, вони активно закидають нас ракетами, активно закидають нас особовим складом. З огляду на бекграунд, коли нового міністра очільника Міністерства оборони Російської Федерації, слід зазначити, що це людина математики, і тому зараз, я думаю, певний час буде проводитися аудит повний, як велись бойові дії, як використовувати зброю
озброєння. І тому треба зараз наблюдати, чи, наприклад, як будуть діяти військові з Російської Федерації, як будуть воювати. Тому що це насправді дуже важливо. І треба розуміти, чи не буде у них, наприклад, спроба працювати точечно, більш ефективно, не закидати, наприклад, масовано обстріли, як вони це раніше робили. То знов-таки, повертаючись, ми бачимо вже давно зміну тактики ведення масованих обстрілів. Наприклад, вони більше використовують ракет по одній точці, застосовують вже тактичну авіацію з ракетами малої і середньої дальності. Тому зміна тактики в будь-якому випадку є. Але знов-таки, повертаючись до можливих технологій з боку Російської Федерації, можливі технології є доступ тільки лише за рахунок обходу санкцій, або, наприклад, за допомогою китайських партнерів, які все ж таки продають їм деяке знаряддя. Але повертаючись до того, що в принципі, наприклад, навіть з тих зустрічей, які у нас були, наприклад, в Брюсселі, слід зазначити, що більш високотехнологічні розробки і більш високотехнологічні компанії, які зараз є на ринку, вони представлені на нашому боці, вони намагаються підтримати Україну для того, щоб ми перемогли. І тут знов-таки, повертаючись до основних тез, ми бачимо від наших західних партнерів, вже лунає фраза не те, що треба допомагати Україні, а треба, щоб Україна перемогла. Пане Анатолію, чудовий фінал. Я вам дуже дякую за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Сподіваюся, найближчим, чи можливо, в якомусь майбутньому ми побачимося в цій студії, поговоримо більш поглиблено. Я нагадаю, що це Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експерт із авіації. Дякую вам. Гарного за можливості дня. Дякую. На все добре.